Передвиборча кампанія на фінішній прямій. В останній гарячий передвиборчий тиждень кандидати застосовують всі хитрощі агітації, аби в кінцевому результаті отримати мандат. Як зваблюють свій електорат претенденти на місце в парламенті – дивіться в нашому матеріалі. Жити по-новому за старими схемами. У Волочиську повний ажіотаж, ніде кроку ступити. Місто заполонили автобуси з обласного центру. Вони привезли людей з усього 188-го округу. Напередодні потенційних виборців почали заманювати зустріч з одіозним політиком Юрієм Луценко. А ви звідки? Я село Букіївка. Букіївка, а як ви сюди? Нас автобус привіз сюди. А як це так, якось організовано? Організовано, так. Да, нас закликали вчора в селі. Приходьте на зупинку, де автобус везти на площу Волочиськ. Ми приходили ранку. Взяв автобус нас привіз. Приїхав, заказний автобус приїхав на забрав. Роздавали по селах такі спеціальні, щоб приїжджали сьогодні сюди. І сказали, на яке время, на 9 часов буде автобуси, збираються. То люди сказали, ну, в хату не заходили, бо не розрішається, а так, де посилка, от ця от поштові ящики, вставили кожному. У центрі міста масштабна сцена і море яскравих прапорів партії Порошенка. Площею розгулюють кількасот агітаторів, пропагуючи кандидата, котрого в народі вже охрестили вічним – Віктора Коліщака. А ось він сам. Примостився біля екс-міністра внутрішніх справ, а сьогодні другого номера у списку президентської політсили. Сам же Юрій Луценко відкрито прохає проголосувати за нове обличчя у парламенті від Хмельниччини – Коліщака. От тільки хто він є, вочевидь, політику мало відомо. Віктор Іванович відомий в цьому окрузі. Віктор Іванович, він же Михайлович. В нашій області особистість популярна. Зажив слави як земельний барон за часів свого головування Хмельницьким районом. А це, як відомо, було при владі регіоналів, котрих так палко ненавидить Луценко. Ймовірно, не відає, що свого часу саме Коліщак організовував громадський форум на підтримку президента-втікача Януковича. Тому під закон про люстрацію підпадає цілком і повністю. Це означає, що всі ті, хто служив Януковичу на керівних посадах і їхні заступники, будуть звільнені з своїх посад без права займатися державною службою на 10 років. Всі начальники міліції, прокуратури, судів, адміністрації, управлінь, вже не бійтеся тих, хто дає вам вказівки старі. Всі ці діячі підуть без права 10 років працювати на державу. До побачення. Пан Коліщак – такий собі політичний хамелеон. Вміє прилаштовуватися до будь-якої влади. За часів Ющенка працював у його команді, був заступником губернатора. За Януковича очолював Хмельницьку районну адміністрацію. Сьогодні балотується у нардепи під прапором Порошенка. Як тоді, так і зараз працює за принципом «чим більше обіцянок, тим краще». Я вам відповідально заявляю, що я робив і буду робити реальні справи на користь громади. Я був з вами, є з вами і завжди буду з вами. І тут перед вами я вам обіцяю, що ніколи не зраджу ні вас, ні Україну. Слава Україні! А люди кажуть, допомоги від Коліщака не знайдеш ні днем, ні з вогнем. Після провальних виборів 2012-го заляг на днище. І лише зараз, коли знову постала можливість вмоститися в омріяне депутатське крісло, узявся віщувати кращого життя. Два роки його тут не було. Зараз починаються перевибори опять до Верховної Ради. Він зараз сюди от ліз. Коліщак, він сюди зараз ліз. Спитатися, що він, звідки він знав, що таке Волочиськ, наприклад, і що він тут взагалі має робити. Він тут нічого, абсолютно, ніколи нічого не робив, зараз він хоче до влади. Нічого не знав, ні людей, нічого. А тут вже зараз він, я хочу, я буду. Він нічого не робить, нічого він не робив. Він людей надурює. На дурі, бо є, були випадки, що люди ходили за нього, агітували його, він людям грошей не заплатив. І зараз ти дивишся, один він, що він для тих людей, що він для нас зробить. Він для нас, для хмельничан, для волочиськів, для нашого району, він нічого не зробить і не зробить. А то, що рветься до власті. Вломитися в Раду та виграти білет у фінансовий рай. Коліщак намагається усіма правдами і неправдами. Цього разу без ноу-хау. Традиційно домовляється із совістю та зваблює виборців грошовими купюрами. Як і всі його мітинги, і цей проплачений. Ну, по 270 давали, а то... А зараз кажуть, що по 300 дадуть. Ні, по 300.
Війна війною, а вибори за розкладом. Ті жителі Волочиська, котрі прийшли послухати кандидатів, обурюються. Мовляв, місцевих тут одиниці. Інших позвозили з усіх усюд, причому спалили на цьому не одну сотню зелених. Спекулюючи на болючій темі миру, мабуть, призабули тих, хто дійсно потребує підтримки. У тому ж числі фінансової. От він сьогодні з Хмельницького понавозив оцих хлопців, автобуси, машини понавозив. Лучше б ті гроші він взяв би, був би, дав би тим хлопцям на бронежилети в армії. Дабы їсти лучше. Тут більше 90% є хмельничан, тут немає нікого, діти, все. Через таких, як думаю, от Коліщак, і падає рейтинг Порошенка. Тому що от я пам'ятаю, 2 роки назад той самий Жовтень, той самий Коліщак, одні ті самі люди, і то дійсно ракова пухлина для нас. Я от дивлюся, я тут живу вже 58 років. Я бачу, що тут люди всі приїжджі. Згідно закону про люстрацію, Віктор Коліщак, як поборник режиму Януковича, підпадає під його дію. Вочевидь, тратить стільки грошей, щоб потрапити до парламенту, аби уникнути і народного, і правового покарання.